Добре, що ви звернулися до нас вчасно. Операція вам не потрібна. Онклінік. Лікування геморою без операції. Телефон 719-47. Мої вітання. В ефірі новини АТН, в студії Юлія Журавльова. Спочатку коротко про головне. Тут Вітя висить. Сосулька чуть на голову не впала тільки що. У Києві бурулька вбила літню жінку. Щоб подібних трагедій не сталося у Харкові, в місті збільшили кількість працюючих на дахах альпіністів. 2 роки президентства Віктора Януковича. У Києві міліція затримала активістів коаліції учасників помаранчевої революції, які роздавали перехожим презервативи із зображенням гаранта. До вказаної службової особи звернулася громадянка з проханням позитивно вирішити питання у незаконному перетині державного кордону з Російською Федерацією нею та її неповнолітньою дитиною без довірності батька цієї дитини. $500 за перетин кордону. У Куп'янську на хабарі спіймали прикордонника. Тепер детальніше. Обережно, бурульки. У Києві крижана глиба, що впала з даху будинку, вбила літню жінку. Трагедія сталася сьогодні у день. Щоб убезпечити від подібного харків'ян, в місті збільшили кількість працюючих на дахах альпіністів. Вони збивають бурульки і очищують покрівлі від снігу. В Харкові розпочався сезон бурульок. На вулицях міста можна побачити альпіністів у спорядженні, а люди, йдучи по тротуарах, дивляться не лише під ноги, а й вгору поглядають. Раїса йшла додому вулицею Римарською, як на неї мало не впала брила з пресованого снігу. Тут Вітя висить, сосулька, чуть на голову не впала тільки що. А водій таксі Андрій уважно оглядає своє авто на предмет можливих пошкоджень. Каже, припаркувався біля тротуару, тепер жалкує. Стати же особо нігде, ну, так би став поближе к місту назначення. Вот. Ну, я раз оно ударило рядышком со мной, вот. Но никого не было, правда, слава богу, никто не проходил. Но осколки льда так по машине чуть зацепили, но я так глянул, она грязная, не видно. Может быть, где-то есть там мятинка, может, нету. Ну, подумал, что зря я тут встал. Все про бурульки знають промислові альпіністи. Зараз їхня пора. Коли починається відлига, а температура коливається від мінуса до плюса, хоч і невеличкого, бурульки з'являються неодмінно, каже промисловий альпініст Андрій. В среднем где-то до 70 сантиметров, это максимум в основном. Вот. Ну и снег, снежный покров, из которого, собственно говоря, они и нарастают. То есть это вот получается, вот из него как бы они и получаются. Размер, например, то есть она может зацепиться за металл, например, она, естественно, будет вырастать на нем. То есть в зависимости от того, насколько крепкое основание. Если она зацепилась за рубероид, то она вместе с рубероидом и оторвется. То есть не, ну как бы... Не получившись уже. Наприкінці лютого, говорять у профільному департаменті міськради, довелося навіть збільшити кількість альпіністів з 80 до 114. Відповідальний за збір врожаю бурульок – Жилкомсервіс, говорить Роман Нехорошков. Багато заявок надходить і від самих харків'ян. В день ми отримуємо зараз порядка 200 заявок по сосулькам. Значит, вони одразу ж беруться в роботу з точки зрення распределение этих заявок по бригадам и выезда альпинистов на эти бригады. То есть на следующий день уже расставляются люди и производится соответствующая работа. В принципе, у нас охвачено этой работой порядка где-то 1400 домов. Більшість роботи, каже Нехорошков, приходиться на центр міста. Територію огороджують так званою сигнальною стрічкою і починають збір бурульок та зачистку дахів від снігу. Даних про те, що хтось серйозно постраждав від льодових глиб, у департаменті наразі немає. Офіційно зафіксовано тільки 2 випадки. На Римарській бурулька зачепила чоловіка, та на Петровського льодовий наріст козирка магазину сантехніки пошкодив лобове скло автівки. Та харків'яни все ж намагаються бути обережними. Ну, да, стараюсь, звісно. Розсматриваю, посмотрю, там нету ли сосульок, щоб бабельки. Жизнь важна. Я всегда смотрю вот так по сторонам. Конечно, потому что девочка убила тогда Каролинка. Конечно, ой, страшно. Я на машине езжу. Я пешком хожу редко. Поэтому сосульки я не обращаю. За
Зараз, коли тане сніг, говорять в департаменті, бурульки намерзають постійно. На деякі адреси доводиться виїжджати по 6-8 разів. Отож, найближчим часом альпіністи з вулиць Харкова нікуди не подінуться. Звісно, якщо погода не зміниться кардинально. Світлана Сірик, Євген Руденко, агентство телевізійні новості. Синоптики тим часом прогнозують у Харкові мокрий сніг та коливання температури від слабкого мінусу вночі до плюсової температури у день. В суботу хмарно, невеликий сніг, можливе налипання мокрого снігу, слабка ожеледиця, вночі та вранці слабкий туман. По області вночі мінус 3 плюс 2, в день мінус 2 плюс 3. По місту вночі близько нуля, в день 1-3 градуси тепла. У неділю в день мокрий сніг із дощем, вночі мінус 3 плюс 2, в день від 3 морозу до 2 тепла. У понеділок без істотних опадів, на дорогах ожеледиться, вночі 1-6 градусів морозу. В останні два дні лютого похолодніше до 4-9 морозу вночі, в день очікується 0-5. За розповсюдження презервативів із зображенням Віктора Януковича міліція затримала на Майдані Незалежності у Києві 5 активістів громадського об'єднання «Чорний комітет» та коаліції учасників Помаранчевої революції. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав один із затриманих – Сергій Мельниченко. Водночас в міліції, як пише видання «Українська правда», підтвердили затримання 4 людей. Сьогодні зранку активісти оголосили на Майдані акцію на честь 2-ї річниці президентства Януковича і почали роздавати перехожим біло-блакитні презервативи із зображенням президента. Але акцію майже одразу намагалися зупинити правоохоронці. За повідомленням інформаційних агенцій, одну з активісток міліція спробувала затримати у ресторані швидкого харчування і відібрали в неї плакат із 250 упаковками гумових виробів. Відвідувачі закладу вчинили гвалт, тому дівчину правоохоронці, які пред'явили посвідчення працівників карного розшуку, відпустили. І ще кількох активістів доправили до райвідділу. Стосовно них склали адмінпротоколи за статтею про порушення порядку організації і проведення вуличних акцій. В міліції наголосили, що акція на Майдані не була санкціонованою. Водночас в коаліції учасників Помаранчевої революції запевняють, що заявку на проведення акції подали у четвер увечері. Раніше міліція затримала 2 мешканців Вінницької області, які заплатили за товар 500-ною купюрою із зображенням Віктора Януковича, а у Львові міліція порушила кримінальну справу за зображення Януковича із простріленою головою. Нагадаю, 25 лютого виповнюється 2 роки від дня інавгурації Віктора Януковича. Опитані журналом «Кореспондент», українські та міжнародні експерти визнають, що президент не виправдав їхніх очікувань і за 2 роки президентства поставив країну на межу суспільної кризи. Пільговий перетин кордону за кілька сотень доларів. Таку послугу надавав один з прикордонників у Куп'янську. Скільки разів та кому, тепер розбирається прокуратура. $500 – таку ціну назвав інспектор відділу прикордонної служби у Куп'янську громадянці, яка намагалася потрапити у Росію з дитиною, але мала не всі необхідні документи. До вказаної службової особи звернулася громадянка з проханням позитивно вирішити питання у незаконному перетині державного кордону з Російською Федерацією нею та її неповнолітньою дитиною без довіреності батька цієї дитини, оскільки чинним законодавством передбачено такий порядок, на що той погодився і за грошову винагороду у розмірі $500 США погодився посприяти їй у виїзді за межі України. Коли громадянка звернулася до того ж інспектора, вдруге він навіть зробив їй знижку, попросив менше 3200 гривень. Але щось у жінки з прикордонником не склалося, і вона звернулася до правоохоронців. СБУ разом з транспортною міліцією затримали хабарника на гарячому, військова прокуратура порушила та розслідує кримінальну справу, обвинувачений під вартою. Стаття важка, кажуть в прокуратурі. В Харківському прикордонному загоні надзвичайну ситуацію коментують без подробиць. На привокзальній станції біля пункту пропуска Куп'янськ співробітниками Служби безпеки був затриманий наш військовослужбовець, який не виконував безпосередньо завдання з охорони державного кордону.
Дана ситуація, щоб його звинувачувати в хабарництві, це доведе вже слідство. Слідчі з'ясовують, чи довго прикордонник заробляв на такому льготному перетину кордону для окремих громадян. Тобто він вже обізнаний в системі, у своїй системі, обізнаний в організації несення прикордонної служби. От, і виходячи з цих знань, якими він вже володів, то він вже і знаходив варіанти отримання додаткових джерел доходів. В прокуратурі порахували, минулого року на хабарі було затримано 2 співробітника Державної прикордонної служби. Галина Шподарова, Євген Руденко, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН, далі в регіональному випуску. Jest też koordynatorem przygotowań Euro 2012 w Charkowie i głównym sponsorem miasta. Mieszkańcy nazywają go Królem Charkowa. Король Харкова за версією польських журналістів. Фільм про бізнесмена Олександра Ярославського викликав хвилю обговорення серед користувачів інтернету та отримав порцію критики від місцевих посадовців. Коли зробив цей інструмент, підійшов Лесь Степанович Курбас і зіграв на ньому Шопена, якого він дуже любив. Може, це байка, може, це вигадка якась, я не знаю. А може, це правда. У Харкові вшанували пам'ять Леся Курбаса. До 125-річчя видатного режисера в літературному музеї відкрили унікальну фотовиставку. У Бразилії з неба впала срібляста металева куля вагою до 30 кілограмів. Мешканці села в паніці. Хтось каже про іншопланетян, фахівці – про запчастину від супутника. Подробиці в регіональному випуску за кілька секунд. Тарифи русского таксі низькі, але не в цьому понт. Все буде зовсім на мазі, коли отримаєш дисконт. 7282 і 282. Євростом – краще обладнання, умілі фахівці, новітні матеріали та методики. Євростом – комфорт, безпека, результат. Дозволь своїй посмішці бути бездоганною. Вулиця Андрій Барбюса, 3. Харкова. Фільм польських журналістів про діяльність бізнесмена Олександра Ярославського викликав хвилю обговорення у соціальних мережах і наразився на критику з боку місцевих посадовців. Міський голова Геннадій Кернес назвав власника і президента ФК «Металіст» людиною із нереалізованими амбіціями, що страждає на манію величності. Олександр Ярославський, у свою чергу, Геннадія Кернеса вважає чимось ближчим до нуля. Про словесні баталії двох відомих осіб – Марина Ніколаєва. Jest też koordynatorem przygotowań Euro 2012 w Charkowie i głównym sponsorem miasta. Mieszkańcy nazywają go Królem Charkowa. Помітити, яким титулом польські журналісти нагородили бізнесмена Олександра Ярославського, мер міста Геннадій Кернес не міг. Конфлікт між обома ВІПами став публічним 1,5 роки тому. Що стало його початком? Чи то земельні та бізнесові суперечки, чи то марнославство – лишилося загадкою. Але вже досить довгий час обидві відомі особи не приховують критичного ставлення один до одного. Кернес не з'являється на стадіоні, але не втрачає нагоди зауважити, що не Ярославський, а саме мерія під його, Кернеса, керівництвом більше сприяла підготовці до Євро. Ярославський, а ще частіше його шанувальники серед вболівальників та навіть прихильники в уряді, не приховують обурення словами посадовця. Але згадування про вагомий внесок Ярославського у підготовку до Євро викликає у мера фірмову посмішку. Король Харкова, я думаю, що це лишнє підтвердження манії величия цього чоловіка, ні більше, ні менше. Що я можу вам відповісти? Я неоднократно говорив, що у цього чоловіка нереалізовані амбіції. А его девиз, кто похвалит меня лучше всех, тот получит вкусную сладкую конфету. Мой ответ очень прост. Мания величия. Сам Олександр Ярославський опускатися до обміну образами не став. Послушайте, ну хто такий Кернес? Спасибо. Всіх з побідою. В інтерв'ю
інтерв'ю РБК Україні Ярославський свою позицію пояснив більш розгорнуто, мовляв, для нього Кернес не мінус, не плюс, а щось ближче до нуля. Більш того, вважає, що людина, яка на виборах набрала 0 голосів, не може бути мером. А серед справ мера можна побачити лише готель «Національ», який, на думку бізнесмена, нагадує трактир на проспекті Леніна, та сумський ринок, який в занепаді. І немає жодного об'єкту, який би Кернес зробив за власні, а не за бюджетні гроші. Марина Ніколаєва, Віталій Лапскір, Аркадій Шовський, агентство «Телевізійні новості». Тим часом харківський металіст вийшов до 1/8 фіналу Ліги Європи. В 1/16 турніру харків'яни вдруге розгромили австрійський Зальцбург 4-1. Перші 2 голи у харківському матчі, як не дивно, провели футболісти Зальцбурга. От тільки спочатку забили у власні ворота. Це капітан австрійської команди Мартін Хінтереггер так перервав простріл Хосе Соси. А гол у ворота металіста Зальцбург забив із порушенням правил. Якоб Янчер відзначився з офсайду. От тільки боковий арбітр положення поза грою не помітив. І гол було зараховано. Нічия на рідному стадіоні ніяк не входила у плани металіста. Особливо до второго, до третього гола, коли ми забили, вони так хорошо грали, теж багато атакували. І сьогодні нам прийшлося чуть потрудитися, можна сказати. Приложили дуже багато зусиль сьогодні для перемоги. Видели, сегодня все старались, бились и забыли результат первого матча и старались сегодня порадовать своих болельщиков. Порадувати вболівальників буквально перед тим, як покинути поле через заміну, встиг Джонатан Крістальдо. Він зробив рахунок 2-1. Третій м'яч влетів у ворота Зальцбурга після удару Себастьяна Бланко. Цьому намагався завадити Франц Шимер. Так вийшов 2-й автогол австрійської команди у цьому матчі. І нарешті єдиний новачок, що з'явився у металістів у зимове міжсезоння, бразилець Марлос поставив знак оклику у протистоянні металіст Зальцбург. 4-1 та 8-1 за сумою 2 матчів. Саме головне – настраюватися на гру, працювати і виходити так в пасік і грати, забивати. Футболісти зрозуміли, що то підготовка до слідуючого етапу, тому я їм дуже вдячний за те, що вони серйозно віднеслись до гри, ну, показали досить непоганий футбол. Наступний етап у Єврокубках – це протистояння 1/8 Ліги Європи з грецьким Олімпіакусом. Віталій Лапскір, Аркадій Шовський, агентство «Телевідення новості». У Харкові вшанували пам'ять видатного українського режисера, актора та драматурга Леся Курбаса. 25 лютого виповнюється 125 років із дня його народження. Курбас провів у Харкові з 26 по 33 роки минулого століття. Саме тут і розкрився його талант режисера-новатора. Він створив свій театр «Березіль», відомий нині в усьому світі. А самого Курбаса вважають мало не першим авангардистом театру. Далі розкаже Наталя Білокудря. Востаннє цими історичними сходами Курбас пройшовся 5 жовтня 1933 року, розповідає дослідниця Олена Сідунова. Того дня нарада Наркомпросвіти засудила шкідливу діяльність режисера. Він був звільнений з роботи, а у харківській пресі з'явився лист від акторів на підтримку позиції партії, уряду і проти Курбаса. Театрознавець переконана – це була фальшивка. Звідки йде оця інформація про зраду? Майже наступного дня, після цієї наради, в газеті «Харківській міській», можливо, це була газета «Комуніст», було видруковано щось таке від колективу березільців за їхніми підписами на доказ того, що вони не хочуть працювати з Лесем Степановичем Курбасом. Але для березільців це була диковина, бо вони побачили цю газету вранці, побачили свої підписи або нібито свої підписи, от і були дуже здивовані. Заслужена артистка України Рима Кіріна прийшла сьогодні до пантеону родини Курбасів разом з іншими, щоб вклонитися цьому генію сцени. Вона каже, особисто з Лесем Степановичем знайома не була, але дуже гарно знала його дружину і матір. Після його арешту про Курбаса говорили пошепки, люди були під гнітом. Якось на гастролях в Москві до неї підійшов режисер, згадує акторка, і розповів історію про те, як на Соловках один засуджений по шматочках та по гілочках зібрав справжнє піаніно, клавіші якого були оплетені колючим дротом. Коли зробив цей інструмент, підійшов Лесь Степанович Курбас і зіграв на ньому Шопена, якого він дуже любив. Може, це байка? Може, це вигадка якась, я не знаю. А може, це правда.
Унікальне фото Леся Курбаса з його весілля сьогодні виставили в Харківському літературному музеї. Експонатом світлина стала випадково. Цілий альбом фотографій все життя зберігала акторка Марія Недогарко. Вона ж відома як Травінська. Вже після її смерті фотокартки потрапили до актора і режисера Анатолія Стародуба, який вирішив показати їх харків'янам. Ми бачимо тут атмосферу цього молодіжного театру, молодіжного об'єднання. Вони всі такі молоді, красиві, усміхнені. Тобто ще не має навіть перечуття тих страшних репресій, які припинять життя Леся Курбаса. Вже двічі пантеон родини Курбасів нівечили вандали. У 2011-му були збиті букви з пам'ятника. Рівно за місяць до 125-річчя вже в цьому році викрали горельєф Курбаса. Його відновили, але тепер горельєф не має жодної цінності для мисливців за металом. Він пластмасовий. Хоча, на думку актора театру Шевченка Володимира Маляра, пантеон руйнують зовсім не вандали, а ідейні злочинці, яким мертвий Курбас не дає спокою. Я думаю, що це свідомо робиться. Робилось, так, звичайно. Мене таке відчуття, що це свідомо. Якраз це відбувається напередодні його, це вже другий раз. Я думаю, що наша влада, вони обіцяли цим займатися, щоб це було востаннє. Тому що це неможливо. Звичайно, це дуже сумно, що в нашому місті, де працював ця геніальна людина, з таким масштабом європейського бачення театру, так з ним поводяться. Поки що на рівні чуток є інформація, що на 13-му цвинтарі буде посилена охорона, яка буде наглядати за оновленим пам'ятником. Наталя Білокудря, Микола Піддубний, Світлана Сірик, Андрій Домовий, агентство телевідіння новості. Куточок Франції у першій столиці. Новий ділер Citroën тепер в Харкові. Для прихильників французької марки відкрив свої двері Citroën Center Автовія. Французький шарм у харківському автосалоні. У просторому шоурумі на Московському проспекті виставлені основні представники модельного ряду Citroën. А як справжній діамант в короні, увінчує колекцію преміум автомобіль Citroën DS4. Для нього окреме віп-місце з додатковим освітленням. Зручні в керуванні та харизматичні зовні красені Citroën відрізняються стильним дизайном та комфортним салоном. Тут зможе знайти автомобіль на свій смак кожний прихильник бренду. Є автомобілі для егоїстів, для женщин и для большой семьи. В том числе есть грузовые версии, так и грузопассажирские. Грузопассажирские есть Citroën Berlingo, в который может спокойно поместиться большая семья, коляска, собака в багажном отделении. И на крыше можно еще упаковать диван, холодильник и другие атрибуты дачного сезона и спокойно передвигаться в сторону загорода. Авторизований сервісний центр компанії «Автовія» пропонує своїм клієнтам повний комплекс послуг. Вигідне кредитування, гарантійне та післягарантійне обслуговування, найновіше обладнання та оригінальні запчастини. Ділерський центр зроблений з дотриманням усіх вимог французького бренда, оцінює новий автосалон директор Citroën Україна. Високі стандарти та філософія марки простежуються в кожній деталі центру. Крім того, роботу персоналу періодично оцінюватиме так званий таємний покупець, що дозволяє покращити якість обслуговування. Для салону є три дуже важливі моменти. Во-первых, це що є в салоні. Должен бути хороший продукт і постійно. Окей, значить, у нас є наші машини. Во-вторых, це місце, де знаходиться салон. И мы считаем, что место здесь отлично. И третий – это коллектив, который работает в салон. Когда у вас все эти три требования, ну тогда вы можете работать нормально, и клиент будет это чувствовать. Мета Citroën – нова модель кожні 6 місяців. І вже протягом цього року в автоцентрі презентують нові автомобілі та оновлені версії. Анна Черемнова, Володимир Борох, агентство телевідіння новості. Надзвичайна подія в одному з бразильських штатів. Там з неба впала дивна 30-кілограмова металева куля. Металевий об'єкт невідомого походження, близько метра в діаметрі, викликав справжню паніку серед місцевого населення. Куля впала рано вранці із сильним грюкотом. За повідомленням інформаційних агенцій, усередині вона, вочевидь, не порожня. Якщо її підняти і потрясти, відчувається, що всередині щось рухається. Завдяки щасливому випадку під час приземлення кулі ніхто не постраждав. Щоправда, невеликої шкоди завдано саду однієї з родин, бо куля залишила після себе яму в ґрунті, а також пошкодила дерево кешю. Чутки про таємничий об'єкт з небес облетіли вже сусідні села і прилеглі міста, так що натовпи людей другий день з'їжджаються подивитись на дивину. Дехто навіть думає, що це прибуток
вулиці. Але фахівці припускають, що це запчастина від супутника, ймовірно, від ракети-носія «Аріан-4», запущеної ще в 97-му році. Це були новини АТН. Дивіться нас на нашому сайті atn.ua та слухайте в ефірі радіо «Нова хвиля» 91,2 FM. На все добре і до зустрічі.